Гучні призначення. Рада сьогодні проголосувала і за нових голів НБУ та Антимонопольного комітету. По тому, як Яків Смолій зі скандалом полишив посаду очільника Нацбанку, парламент мав хутко затвердити нову кандидатуру, зокрема, аби догодити міжнародним кредиторам. Тож тепер головою НБУ буде Кирило Шевченко. Хто він, як за нього голосували і що ще встиг ухвалити парламент, дивіться. Плідний день у парламенті. На порядку денному зміни до виборчого кодексу, але перед цим кілька важливих призначень. До трибуни йде Кирило Шевченко. Саме його кандидатуру президент Зеленський напередодні подав на посаду голови Національного банку України. Перед пленарним засіданням Шевченко зустрівся з членами фінансового комітету, пообіцяв запобігти неконтрольованій інфляції та продовжити співпрацю з МВФ і іншими міжнародними організаціями. По-перше, безумовно, я підтримую політику НБУ, спрямовану на забезпечення макроекономічної, макрофінансової стабільності. По-друге, Національний банк надалі буде продовжувати заходи щодо посилення фінансової стійкості банків. Тому від кого у найближчому майбутньому залежатиме курс гривні і робота друкарського верстата – 47 років. Понад 20 Кирило Шевченко працює у банківській галузі. Кілька років очолював державний Укргазбанк. А коли Юлія Тимошенко була прем'єркою, був її радником. Комітет з питань фінансів Кирила Шевченка підтримує, каже його голова Данило Гетьманцев. І водночас ставить перед новим очільником Нацбанку завдання. Ми повинні зберегти тренд протягом останнього року на зменшення облікової ставки Нацбанку і примножити його, а також інфляційну стабільність. Ми повинні зберегти стабільність банківської системи, яка далася нашій країні так дорого, шляхом виведення з ринку більше 100 банків. Однак, при всьому цьому, ми повинні забезпечити кредитування. Зрештою, за те, щоб Кирило Шевченко очолив Нацбанк, проголосували 332 депутати. За 332 рішення прийнято. Своїх голосів за голову НБУ не віддали народні обранці з фракції «Європейська солідарність» та «Голос». Депутатка Олександра Устінова каже, невдоволена тим, що новопризначений очільник установи не задекларував своїх статків. Будь-яка людина, яка йде на державну посаду, вона подає як кандидат свою декларацію. Чому це зроблено? Для того, щоб громадськість, колеги, активісти, люди могли перевірити статки цієї людини, чи відповідають вони його офіційному доходу. Спікер Верховної Ради вирішив, що це не проблема, і все одно таку кандидатуру можна ставити на голосування. Проголосували депутати і за нову голову Антимонопольного комітету. Нею стала Ольга Піщанська. Її кандидатуру підтримав прем'єр Денис Шмигаль. Піщанська – магістр економіки. Раніше працювала інженеркою та займалася закупівлями. А ось віце-прем'єром і міністром з питань стратегічних галузей промисловості України став Олег Уруський, колишній голова Державного космічного агентства. І вже по опівдні народні обранці проголосували за багатостраждальний виборчий кодекс, до якого було більше ніж 4 тисячі поправок. Фракції «Голос» та «Європейська солідарність» не віддали за жодного голосу. Одне з нововведень у населених пунктах, де мешкає більше 10 тисяч людей, саме висуванців у депутати на місцевих виборах не буде. Тепер можна балотуватися тільки від партій. У нас вже тривалий час іде курс на партизацію України. Ну, в рамках цього виникла ідея у парламентських партій, і, бачите, це підтримали всі партії, знов-таки, не лише «Слуга народу». Це застосувати до місцевих виборів теж партійний підхід, щоб партії брали відповідальність. Застави зменшені в 9 разів – це збільшить суттєво доступ до виборів, да, тобто партії зможуть, в принципі, за невеликі кошти балотуватися. Тепер люди не можуть йти самовисуванцями в містах до 90 тисяч, а лише в містечках, в громадах до 10 тисяч виборців. Це суттєве обмеження їхніх прав, тому ми маємо виборчий кодекс, де значну частину, навіть, можна сказати, більшу частину, будуть вирішувати в партійних офісах, а не виборці безпосередньо в день голосування. Артем Сорокін, Анастасія Єчкалова, програма «Вікна», СТБ.